OnePlus 8T Cyberpunk 2077 Edition. Відкриваємо. Так, така у нас цікава коробка. Далі брошурки. Скріпка, наклейки. Це, я так розумію, плакат. Ну, розвертати не буду. Так. Сам телефон. Такий цікавий, переливається. Так, далі у нас кабель USB Type-C, USB Type-C. Зарядний пристрій Wrap 65 Вт. Швидкий перехідник ми додамо. Також знизу тут відкривається. Ми маємо чохол. Досить цікавий. Під стиль та пін. Це ось такий. Все, більш в комплекті нічого немає.